25 серпня. Шабуров предупреждал. Всю обу виніс, сплав. Гарно було на кордобі на цілу бригаду одягнути, побути, не брати в понору. О, клуб «Атлет», цільові види спорту, настольний теніс. О, торби не забрав, це тільки взуття. Зараз я Жим Кузькин, саме популярна вправа, інструктор і учениця. Мішка сидить ногами, набухає, отдих між підходами. Де Рома? А Рома там сидить, далеко. Помахає рукою Рома. Ось Рома. Невеселий якийсь Рома.